Доброго дня, дорогі друзі. Ми витримали дипломатичну паузу, давши шанс вашим колегам долучитися. Але починаємо. Коли ми планували свою акцію, насправді, публічну презентацію ініціативи громадянської кампанії «Новий громадянин», то ми не думали, що це співпаде з днем, коли країна теоретично ще сподівається на дебати між основними кандидатами на президентство. Ви знаєте, що сьогодні о 8 вечора теоретично можуть відбутися такі дебати, але ми розуміємо, що, напевне, не буде вистачати одного партнера для цих дебатів. В чому суть нашої громадянської ініціативи і з чим ми прийшли з вами поділитися? Ми вважаємо, що ніяких змін в країні не буде, доки не зміниться, власне, сам виборець, сам громадянин. І оскільки кожна кампанія президентська йде приблизно за одним каноном, кандидати закликають один одного не переходити на особистості, не говорити про минуле, а вести конкуренцію ідеями, кожен з них цей заклик на себе, власне, не розповсюджує. І тому ми стаємо свідками кожен раз одного і того ж. І цього разу нам навіть не вдасться, скоріше за все, бути учасниками предметних або спостерігачами предметних дебатів між основними кандидатами. І ми вважаємо, що це абсолютно неприпустимо. Я не сказав би, що ми обираємо кота в мішку, але те, що країна, яка говорить про відданість європейським традиціям і цінностям з посилками на кандидатів один на одного, втрачає можливість мати можливість почути, а власне в якій країні наступних 5 років, ну я сподіваюся, що менше, Україна вже дозріла до того, щоб і президентські вибори якісь закінчили не обов'язково через 5 років, можливо раніше. Але попри все, теоретично 5 років ми не знали знову, в якій країні ми будемо жити, що в цій країні буде будуватися, яким чином це буде досягатися. І тому у нас виникла ця ідея прямого безпосереднього контакту громадян з новообраним президентом. Ми сьогодні презентуємо вам відкритий лист українського суспільства до новообраного президента з закликом через тиждень після інаугурації. Ми розуміємо, що дата інаугурації – це день X, який може там коливатися, в залежності від ряду факторів, прийти на форум громадян і відповісти на питання, які найбільше цікавлять громадськість. Можливо, деякі з вас знають, що на сайті «Українська правда» ми зробили таку акцію «Запитай новообраного президента», і там зараз десь близько 600 питань і близько 40 тисяч українців уже задали питання. Мало того, по країні зараз іде акція розповсюдження інформації про цю можливість в листівках. Прямо на Хрещатику ви можете побачити, і по Києву можете побачити наші білборди під рубрикою «Ми наймаємо на роботу президента, а тому вимагаємо відповіді». Одним словом, наша ідея полягає в тому, що в Україні потрібно створити прецедент, коли громадяни, у яких є свої проблеми, які дуже рідко не співпадають з баченням кандидатів чи їх штабів, хочуть безпосередньо від новообраного президента почути, а що, власне, він чи вона будуть робити. І не просто що, а як, коли, якою ціною. Ми плануємо після того, як відбудеться цей форум, зробити традицією такі форуми для майбутніх президентів, можливо, навіть на місцевих виборах, і через рік запросити президента на, власне, обговорення того, що за рік вдалося зробити. Таким чином, ми хочемо сказати, що, люди добрі, ми вас набираємо, беремо на цю роботу, ви нас переконуєте, що ви найкращі менеджери. Ви, прийшовши на роботу, маєте знати, що вам потрібно робити, а ми уважно вас послухаємо, зафіксуємо і будемо займатися моніторингом того, що ви робите. Ми не підтримуємо жодного із вас як кандидатів, ми не виступаємо проти жодного із вас як кандидатів, але ми, громадяни, маємо свою позицію, свої пріоритети і тому вимагаємо відповіді на наше питання. А зараз я б хотів би передати слово директору Інституту масової інформації Вікторії Сюмар, яка зачитає наше відкрите звернення і висловить свою позицію. Так. Прошу. Отже, я просто зачитаю сам лист. Україна потребує змін, справжніх змін. Новий президент – це шанс на зміни. І ми, українці, не можемо допустити, що він у черговий раз буде втрачений. Вже сьогодні ми закликаємо переможця президентських виборів прийти до людей на громадський форум, ініційований громадською кампанією «Новий громадянин».
і сказати українцям, що, як і коли він робитиме для подолання кризи та розвитку України. Запрошуємо новообраного президента у першу п'ятницю після інавгурації дати відповіді на найважливіше для України питання. Ми свідомі того, що голосуючи на виборах, наймаємо президента на роботу. Ми, українці, платимо йому зарплату. І тому вимагаємо відповідей на головні питання розвитку країни. Ми хочемо почути від нового президента, щоб він чесно сказав своєму народові, як подолати тотальну корупцію у державі, які економічні реформи сьогодні потрібні, якою буде зовнішня політика, як буде реформовано систему охорони здоров'я, як побудувати конкурентноспроможну систему освіти та науки, як зробити український суд чесним та доступним, як удосконалити виборчу систему та модернізувати владу, як забезпечити обороноздатність країни. Як вийти з екологічної кризи, як реформувати молодіжну політику, як забезпечити сприятливі умови для розвитку громадянського суспільства в Україні. Кожен громадянин нині може поставити своє питання на сайті «Українська правда» у рубриці «Спитай новообраного президента». Ми переконані, що новий президент, за якого віддадуть свої голоси мільйони українців, розуміє важливість зв'язку з суспільством. Ми пропонуємо президентові незалежний майданчик для прямого діалогу. Сьогодні ми збираємо підписи на підтримку форуму. Наша мета, аби форум став новітньою традицією у стосунках суспільства і влади в Україні. Цю ініціативу вже підтримали громадські діячі, журналісти, експерти, митці, вчені, студенти. Також ми звертаємося до українських медіа. До вас. Зазвичай через ЗМІ влада звертається до народу, тепер ми звертаємося до влади, і підтримка журналістів нам вкрай необхідна, аби до ініціативи змогло долучитися все суспільство. Розмножте цього листа, надрукуйте його у своїх газетах та розмістіть на сайтах. Озвучте його в ефірі, покажіть форум у прямому ефірі. Ми готові вести діалог з усіма мас-медіа, які зацікавлені долучитися до підготовки або висвітлення форуму з президентом. Результатом форуму має стати започаткування конструктивного діалогу між новообраним президентом та українським суспільством. Публічні відповіді лідера країни дадуть відлік реалізації нової концепції розвитку держави і стануть предметом подальшого громадського моніторингу з боку суспільства. Власне, такий лист ми спільно написали, спільно ті організації, які входять до громадської кампанії «Новий громадянин». І я трохи буквально скажу, чому ми вирішили звернутися відкрито, чому ми вирішили саме таким шляхом піти. Ви знаєте, різні історії довкола дебатів. Ви бачите, що відкритих прес-конференцій вже останнім часом практично немає. Ми бачимо, до чого звелася виборча кампанія. Ми бачимо, що сьогодні нам пропонують вибирати, вибачте, це моє таке порівняння між тігрюлею і тігряни, але не пропонують вибирати між курсом розвитку країни. І це є велика проблема, тому що ми бачимо змагання білбордів, але ми не бачимо змагання ідей. І, власне кажучи, зважаючи на те, наскільки кризова ситуація сьогодні в країні, зважаючи на те, що сьогодні Україні потрібні дуже конкретні і зрозумілі людям рецепти. І більше того, новообраній владі сьогодні потрібна підтримка суспільства, якщо ця влада хоче бути ефективною. Бо на оцій от хвилі тотальної недовіри навіть новообраний президент навряд чи зможе зробити щось конструктивне і дієве. В такому разі ми вважаємо, що новому українському президенту варто було все ж таки повчитися, знаєте, в відомих світових політиків, отож Франкліна Рузвельта, і навчитися все ж таки говорити з людьми, пояснювати принаймні, що і навіщо він робить. І ми хочемо дати новому президенту таку можливість. Ми хочемо, щоб він скористався цим майданчиком і зумів пояснити українцям, що це не просто обличчя з білборда, що в нього є програма, що в нього є команда, і що він розуміє ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною. Дякую.